Друзі, вітаю! Китай висловив свою позицію щодо розміщення Росією ядерної зброї в Білорусі. Китай нагадав, що після останнього візиту Росія не має права на суверенні заяви та незалежну поведінку. Панда постукала по плечу, а точніше по голові, старому горбатовому ведмедю і сказала, що такі рішення якраз таки дуже пильно пильнуються Пекіном. Що саме сказав Сі Цзіньпін через свій МЗС, давайте зараз обговоримо і, власне, що це означає. А також думки ЄС, НАТО та багатьох інших гравців. Тому підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Сьогодні вийшла заява китайського міністра закордонних справ. Власне, це і є позиція офіційного Пекіна, в якій вони сказали, що ризики розповсюдження ядерної зброї треба знижувати. І, власне, вони виступили проти того, щоб розміщувати ядерну зброю навіть тактично на території Білорусі. У заяві наголошує, що слід уникати воєн між державами, які мають ядерну зброю, та знижувати стратегічні ризики, адже в таких війнах виграти не можна. І в даному випадку варто погодитися із Пекіном, який займає насправді дуже виважену політику. Цю заяву ще треба накласти на заяву Джозефа Байдена, який говорить про те, що в них немає інформації про постачання Пекіном зброї для Московії. Ну, власне, Міністерство зовнішніх справ Китаю додали, що Пекін не схвалює наміри Росії розмістити тактичну ядерну зброю. А про це передало агентство Соху. Ну і вони, власне, говорять про те, що весь січень політики світового рівня, які мають ядерну зброю в своїх арсеналах, засудили розповсюдження ядерної зброї, яке, власне, планувала Росія. І вони, власне, такі речі не підтримують і закликають, що, власне, треба утриматись від подібних кроків. Паралельно з цим виступив Патрушев і сказав, що Росія зробила висновки після розвалу Радянського Союзу і тепер начебто готова до викликів і зовнішніх, і внутрішніх. Він натякає на те, що якщо хтось буде розвалювати Росію, то вони знають, що робити. Або якщо хтось буде погрожувати ядерним ударом, або якщо вона буде погрожувати ядерним ударом, то вони теж знають, що робити. І тут Патрушев з кишів достав не свого сина, якого він назначив міністром, чи замміністром, вже ніхто й не пам'ятає, аграрної промисловості, якого він так пророчить на місце Путіна, а він дістав суперсекретну ядерну зброю, яку ніхто ніколи не бачив і ніхто про неї ніколи не чув. Ну, мовляв, ця зброя, говорить Патрушев, там реально проблеми просто на повну катушку. А говорить, що ця зброя супер така важлива, якщо Росія застосує ядерну зброю проти когось іншого, в даному випадку, типу України чи когось із європейських країн НАТО, такий сценарій теж розглядається, то Патрушев каже, він розуміє, що конвенційною зброєю Штати завдадуть удару по Росії, і Штати начебто думають, що Росія нічим не відповість. І тут, каже Патрушев, у нас є ця суперзброя, яку ви не знаєте, і яку ніхто не бачив. Ну, власне, і Патрушев з Путіним її теж не бачили, можливо, тому що її не існує. Але, тим не менше, Патрушев так залякує. Ну, вони начиталися у західної преси, що ядерні погрози повинні бути дуже розмитими. Ну, Патрушев як міг, так і розмив. Можливо, навіть сам перечитав вже цю новину, нічого не зрозумів. Менше з тим, Патрушев залякав, всі почули, сказали окей. Але всі пам'ятають, що сказав Китай, тому що Китай сьогодні це є метрополія Росії. Після останнього візиту Путін дійсно втратив свою незалежність, став колонією Китаю. І Китай уже там на зустрічі, пам'ятаєте це відео про третій день візиту, коли він зустрічався з комуністичною партією Росії, коли він зустрічався з багатьма іншими лідерами в Росії, окрім Путіна, запросив Мішустіна, він ще сказав таку фразу, що ми не проти, щоб Путін балотувався, і ми не проти, щоб народ Росії підтримав Путіна. Тобто він приїхав, дав вірчу грамоту, каже, окей, Путін, ти будеш нас тут васалом, а може не будеш, може ми передумаємо. Так от тут він зараз Путіну каже, стоп, що за заява, нам ця заява не підходить, ми проти цього. В Кремлі заявили, що Путін не передумає. Правда, це було до заяви Китаю, тому зараз в Кремлі є певний такий дисонанс. А як же ж тепер вести? Хазяїн барін сказав, що не можна розповсюджувати, а Путін, власне, підопічний, каже, що будуть. Тепер їхня заява, як мінімум, виглядає недоречно. ЄС сказала, що якщо росіяни залучать ядерну зброю на території Білорусі, це точно призведе до вжитих
заходів. І теж не уточили, теж така ядерна риторика, розмивають, але достатньо чітко. НАТО сказало, що в них все під контролем, їм не важливо, чи це на території Росії, чи на території Білорусі, в них і так всі системи протидії готові. 500 кілометрів, 1000 кілометрів вправо-вліво для них ролі не грає. НАТО веде себе достатньо впевнено і не ведеться на провокації. Ну і зрозуміло, що Росія забула найголовніше, що Китай в неї питати не буде. Навпаки, Китай буде контролювати і казати, що робити. Часи незалежності, перестройки прийшли, і тут треба буде погоджувати, як Путін каже, з начальством. Тільки раніше воно було європейське, яке платило за газ, і можна було бешкетувати, скільки хоч нападати на Україну, на Грузію. А тепер начальство буде сидіти в Пекіні, і буде дуже жорстко якраз таки Путіна тикати мордою в той тапок, в який він помочився. Ну і в мене, власне, до вас запитання. Росія явно розуміє, що потрапила в дуже жорсткий контроль зі сторони Китаю. Причому за що потрапила? За те, що газ продає в 5 разів дешевше? Ні, за те, що і газ точно продає і буде далі в Китай продавати дешевше. Але за те, що програла війну в Україні. І Китай каже, оу, супер, ви мега слабкі і нам це підходить. Тому ми будемо цим користуватися. Власне, питання ж, росіяни зараз прийдуть сюди з новими наративами і будуть кричати. Про що вони будуть кричати? Як вам здається? І тут, власне, моє питання до вас. Українці, типу, давайте разом боротись проти Китаю, тому що Китай під боком – це ще гірше для України, ніж Росія. Да, Росія кривава, Росія ворожа, але якщо буде Китай, тут взагалі буде війна, паніка і кінець світу. Ну, типу, цей наратив вони використовували в 2004 році, в 2008 році, ну і зрозуміло, що зараз можуть до нього повернутися. Друге питання, що, як Росія зазвичай любить повторювати, що це вже не для нас, а для світу. Окей, тисніть на Росію, якщо не дозволите користуватися ядерною зброєю, то ми розпадемося. І ця ядерна зброя розлетиться, там 5 тисяч боєголовок по всьому світу. І це теж ще одна погроза. Зрозуміло, що росіяни – це слабкі і примітивні потвори, ну от, але вони можуть придумати третій варіант. Наприклад, люди вийдуть на вулицю, повстануть проти Путіна, скинуть його і зроблять так, як росіяни зробили з Ніколаєм ІІ, який теж програв справу в війні, а потім був скинутий революціонерами. Чи наважаться росіяни, власне, на третій крок? Чи, власне, будуть шантажувати світ і маніпулювати першими двома сценаріями? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк і дзвіночок. І найголовніше, підписуйтесь на канал. Наша спільнота росте і розвивається, і нас стає все більше і більше. Дякую вам, безпечного дня і до зустрічі!